по місту Харкова ситуація контрольована. Сьогодні електропостачання у нас здійснюється в усі райони міста Харкова, усі житлові будинки, усі підприємства. Так, дійсно, дуже багато руйнацій, які накоїли російські злочинці, і дуже багато нам прийшлося відновлювати, відбудовувати. У житлових будинках подано теплопостачання в повному обсязі. Сьогодні всі житлові будинки міста Харкова з теплом, і ми розуміємо, що нас попереду ждуть дуже важкі виклики, тому є декілька планів, працюють пункти незламності, всі наші супермаркети, аптеки, магазини, крамниці, вони мають сьогодні вже генератори для на всякий випадок, якщо буде відключено електропостачання. І хочу сказати, що да, дійсно, ми згуртовані, ми незламні, ми будемо продовжувати працювати і боронити нашу землю.